сотню 200 чоловік. Перший, може 201-202. 200 ми нарахували. Так, перший претендент Косов Іван Григорович. За 16, проти 87, утримались 2. Тиводар 181, за 19, проти, утримались 0. Ліщенко за 3, проти 0, утримались 0. Ковжога за 0, проти 200, утримались 0. Ні, просто місцями. Це вже правильно. Все, 4 претендента, а от такі цифри. Тепер, стосовно того, що б я хотіла сказати. Якщо ви дасте мені слово, так як я представник...